Служба безпеки України спільно з акціонерним товариством «Укрпоштою» в усіх регіонах нашої держави провели спецпогашення марки Служби безпеки України, яка присвячена діяльності спецслужби та її внеску у захист країни. На Черкащині в заході взяли участь начальник управління СБУ Черкаської області, керівник філії акціонерного товариства «Укрпошта» та голова Черкаської обласної військової адміністрації. Символічно спецпогашення відбулося поблизу меморіального комплексу пам'яті учасників АТО, оскільки марку присвячено всім захисникам і захисницям, тим, хто жертовно боронить українські землі, і тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Марка Служби безпеки України є фінальним випуском серії «Слава силам оборони і безпеки України», яка від сьогодні заходить в обіг і стає символом майбутніх переможних листів. Шановні учасники, у нас сьогодні урочиста подія. Ми випускаємо нову поштову марку, яка присвячена нашому СБУ Служби безпеки України. Ми знаємо, що марка, будь-яка марка зараз особливо фіксує історичні події, які відбуваються в країні. А особливо зараз під час війни вони документують той складний шлях, який проходить наша країна в цій війні. Звісно, шлях до перемоги. І після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, Служба безпеки України, вона виконує дуже важливі завдання. Вона є важливою складовим елементом сил оборони України. Ми знаємо, що спецпідрозділи СБУ працюють від острова Зміїний до міста Бахмут. Вони виявляють колаборантів, зрадників, знищують поволення у нас де політає, там, де попрацювала СБУ, знищують окупантів на тимчасово окупованих територіях, працюють в прифронтових зонах. Це дуже важливий підрозділ, дуже важлива служба, тому саме і ми сьогодні присвячуємо цієї марочки. Марка виходить загальним тиражем 1 мільйон 75 тисяч примірників. Разом з маркою ми друкуємо купон, ось він, з емблемою Служби безпеки України. І зараз ми будемо офіційно погашати, тим самим підтверджувати випуск марки на Черкащині, присвяченій СБУ. Ну. Значить, подарувати ось такі папочки з усіма випусками, які стосуються марки СБУ. Це і конверт, і листівка, і безпосередньо номінанти. Дякую вам за участь. Своїми враженнями з приводу спецпогашення марки і деталями про роботу СБУ поділився начальник регіонального органу спецслужби. Всіх вітаю з приводу сьогоднішньої події. Сьогодні ми, якщо коротко, зібралися з приводу погашення марки Служби безпеки України, яка виходить в серії «Слава силам безпеки і оборони України». Що стосується, як вона змінилась повністю, але вона змінилася ще з 2014 року. Якщо брати, ну, наприклад, подивитися на цю марку, там спецпризначенець, військова техніка, це означає, що служба завжди була, є і буде готова боронити нашу державу. Проте служба – це не тільки спецпризначенці, це велика частина оперативного слідчого складу, яка щодня вживає заходів з викриття колаборантів, зрадників та інших поплічників ворога. Якщо говорити про управління, то за цей рік 7 осіб запідозрена по статті «Державна зрада». Зокрема, це агент військової розвідки Росії, який був маршрутований з Херсонської області до Черкащини з метою проведення розвідувального завдання. Також затримано двох мешканців регіону, один з яких агент ФСБ РФ. Їх завдання складалося у розвідуванні передачі ворогу інформації про сили безпеки і оборони, а також стан роботи об'єктів критичної інфраструктури регіону. В цьому році 4 особи засуджено до тривалих термінів. Я маю на увазі тільки по статті 111 «Державна зрада» до тривалих термінів ув'язнення, переважно 15 років. Також триває системна робота з викриття колаборантів, передусім тих, хто перейшов на біг ворога і допомагає їм. Основна мета після нашої перемоги, коли ми все звільнимо, ніхто не має уникнути від відповідальності. Так, цьогоріч за матеріалом управління зареєстровано 54 кримінальних провадження. Частина осіб вже запідозрена, з них 3 коригувальники, переважно це поблизу лінії фронту, тобто особи, які надавали ворогу відповідні дані. Продовжуємо роботу з викриття тих, хто підтримує цю агресію, глорифікують, виправдовують злочини. Крім звичайних осіб, це такі, скажімо так, посадовці, як керівник Черкаської Канівської єпархії УПЦ МП,
інший священнослужитель єпархії, колишній працівник правоохоронних органів тощо. Також спільно з центральним підрозділом Служби безпеки задокументовано, як на мене, таку дуже страшну діяльність саме в цьому плані голови Звенигородського районного суду, яка підтримала і глорифікувала агресію. І страшне це тим, що ця особа виносила вироки в ім'я іменем України. Особа запідозрена, наразі обрана міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В цілому хочу сказати, що дуже багато роботи проводиться під грифами. Пізніше про це буде відомо. І ми кожного дня разом з усіма нами наближаємо нашу перемогу. Це, ну, по-перше, не мені, це присвячують органу Служби безпеки України, а Служба безпеки України – це невід'ємний суб'єкт Сил безпеки і оборони. Просто вона виконує свою роботу, ЗСУ свою, НГУ свою, а всі разом ми боронимо і захищаємо нашу державу спільно з усім населенням нашої країни. Голова Черкаської обласної військової адміністрації також прокоментував цю подію. Загалом Служба безпеки України, в цілому як служба, це надзвичайно важливий компонент сектору безпеки і оборони. Це така невід'ємна складова частина цього, тому що вона якраз упереджує всі дії і запобігає тим питанням, які вже потім, з якими приходиться зіткатися, в тому числі і нашим Збройним силам. Навіть під час війни відома історія, коли надзвичайно багато представників, як кажуть, не сильно гарних представників нашої країни працюють, на жаль, не на користь нашим Збройним силам, а саме надають сприяння Збройним силам Російської Федерації. Тому саме такі викриття – це першочергове завдання Служби безпеки України, тобто контррозвідувальний захист нашої держави. У нашій області підрозділ надзвичайно потужний, виконує дійсно ряд завдань, в тому числі, як я казав, превенція, тобто запобігання діяльності іноземних спецслужб і іноземних агентів. Ну і саме головне, теж спецпідрозділ «Альфа», який входить в компонент Служби безпеки України, теж виконує безпосередньо бойові завдання, в тому числі на передній лінії фронту. Наш підрозділ, зокрема Черкаський, наразі теж бере участь саме в захисті і виконанні саме бойових завдань напередку. Тому ця марка, яка присвячена саме Службі безпеки України, дійсно вона заслужила того, щоб їй присвятили цю марку, і переконаний, що ще більший стимул для того, щоб люди і довіряли нашій службі, і саме головне, сама служба, щоб гордо несла прапор України теж при виконанні своїх завдань. Ця марка завершальна присвячена силам оборони, чи збирали ви інші, скільки з них? Ви знаєте, марки, дійсно, це був такий комплект сил безпеки і оборони, тому що до оборони це наші Збройні сили, перш за все, це Національна гвардія, це підрозділи, які безпосередньо боронять нашу країну на передній лінії фронту. А сили безпеки – це якраз компонента, яка складовою якої є і наша Служба безпеки. У мене є весь комплект цих марок, переконаний, що він позитивний і надзвичайно цінний для того, щоб ми потім тільки згадували, як ми разом били рашистів і як ми разом перемагали. За словами керівника філії акціонерного товариства «Укрпошта» в Черкаському регіоні Олександра Марченка, тираж марки становить 1 075 000 примірників, які вже від сьогодні можна буде придбати у відділеннях «Укрпошти» в усіх регіонах України. Поштові набори Служби безпеки України вже доступні у відділеннях «Укрпошти» по всій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині та маркетплейсах eBay та Amazon. Також можна придбати тематичний мерч, футболки СБУ та набір стікерпаків.